Доброго дня, я вітаю всіх, хто дивиться нас на телеканалі «Вітер». Так само я рада тим, хто дивиться нас через можливості інтернету. На всіх платформах ми представлені. І сьогодні маю можливість спілкуватися із секретарем Кропивницької міської ради Олегом Калюкою. Також він є головою топонімічної комісії. Чому це важливо? Сьогодні будемо говорити саме про імовірність перейменування деяких вулиць Кропивницького. Доброго дня, пане Олеже. Доброго дня. Спасибі за те, що знайшли час на розмову. Я знаю, що нещодавно топонімічна комісія запропонувала, поки що це тільки пропозиція, вона не остаточна, не ухвалена, тільки розглядається, перейменувати ті вулиці Кропивницького, які тим чи іншим чином пов'язані із Росією. Чи з її діячами, чи з якимись назвами і так далі. Я знаю, що 20 чітко вже визначено і ще 100 в розгляді. Це для мене, до речі, я не знала, що стільки у нас є вулиць, які тим чи іншим чином пов'язані з країною-агресором. Да, ну, насправді таких вулиць набагато більше, їх залишилося більше сотні, але ці вулиці вони стосуються не лише Росії, а це й залишилися в нас ще не декомунізовані вулиці, ті, які підлягають перейменування на виконання закону про декомунізацію. А топонімічна комісія дійсно вчора на своєму засіданні запропонувала міській раді до перейменування 25 об'єктів топономіки міста, це вулиці, провулки і площа Дружби народів, яку ми запропонували перейменувати в площу Героїв міст України. Але основною ідеєю все-таки було це не тільки декомунізувати і змінити російські назви, а присвоїти назви вулиць, які пов'язані з Україною, пов'язані з реаліями сьогодення, це війна. І тому ми присвоювали назви вулицям, це назви міст-героїв України, всім присвоєно, всі міста відзначені, присвоєно назви. Це герої України, які пов'язані з Кропивницьким, які це Андрій Норов, який народився в Кропивницькому. От, похований в Кропивницькому, це Степан Чубанов, який загинув, захищаючи небо Кропивницького. Ну і це інші там загальні назви, це Леонід Каденюк, перший космонавт, це вулиця Канатівська, там, ну, оприлюднено на сайті міської ради, всі 25 жаль, вулиць, можна ознайомитись. Множить цих героїв, я кажу, на жаль, через те, що більшість з тих, чиїми іменами називають вулиці, їх уже просто немає, і це сумно, але ж, ну, якби, вшанувати – це гарна ідея. Чому саме зараз? Я маю на увазі, що, чи можна це робити зараз, коли не можна повномасштабно, так, як хотів, хотілося б обговорити це з мешканцями Кропивницького. Тобто, чи потрібно це? Мабуть, так. Але зараз все одно не можна проводити зустрічі громадян. Ну, не хотілося б збиратися там великим натовпом з того чи іншого приводу, десь, де б це не було. Да, ну, питання слушно. І цей процес, він відбувається паралельно, наскільки його сьогодні можна зробити. У нас, ми ж розглядали пропозиції на топонімічній комісії, які раніше надходили. Плюс у нас в комісії представлені не лише чиновники, а історики, краєзнавці, представники громадськості, депутати. Плюс паралельно ми запустили процес електронних консультацій з громадськістю. Він зараз триває. Я, до речі, розміщений на сайті міської ради. Я наших глядачів, мешканців Кропивницького, закликаю приєднатися і вносити свої пропозиції, там, зауваження. От, тому обговорення триває. Також буде обговорення відбуватися на засіданні комісій депутатських постійних. Буде розглянуто на засіданні виконавчого комітету. Тобто, наскільки можна прозоро цей процес забезпечити, ми його забезпечили. Пане Олеже, я чому питаю? Тому що є, мабуть, багато об'єктів взагалі в регіоні. Можливо, ваш досвід Кропивницької міської ради буде цікавий і іншим. До прикладу, я працюю ще паралельно в педуніверситеті і вже є такий запит від громадськості, що там є постамент Пушкіна, от люди вважають, що його треба забрати звідти. Який правильний алгоритм дій за таких обставин? Тобто, чи може це робити там заклад, на території якого знаходиться подібний постамент? Чи це в рамках закону? Дивіться, ми в рамках закону… Думаю, таких багато є прикладів. Да, я сьогодні можу сказати, що зареєстровано в Верховній Раді проект закону про внесення змін до закону про географічні назви, де забороняється там присвоювати назву об'єктам, які прославляють там
Росію. Але поки цей закон не прийнятий. Що стосується от питання демонтажу пам'ятника Пушкіну, то було до нас звернення, надходило до міської ради, ми його вивчали. Але це питання повинен вирішувати сам навчальний заклад. Чому? Угу. Тому що цей пам'ятник перебуває на балансі в нього. Угу. От, тобто тільки вони можуть прийняти рішення і вчинити ті чи інші дії з пам'ятником. І це буде правомірно. І це буде правомірно, так. Так само це стосується інших закладів, на території яких знаходяться ті чи інші об'єкти. І якщо є запит, то вирішує безпосередньо. Звичайно, якщо вони є балансоутримувачами, власниками цих пам'ятників, угу, пам'ятних знаків, вони мають право вирішувати ці питання. Зрозуміло. Про діяльність міської ради загалом. Чи всі депутати на місці? Робили перекличку? Так, да, робили перекличку. Ми буквально на минулому тижні, здається, за 100% депутатів сказати не можу, тому що не всі відгукнулися. Можливо, вони в місті, так, але там не відгукнулися. Але більшість, там десь 37 депутатів із 42, вони в місті, вони на зв'язку, вони працюють, тому... Зараз вони не можуть виконувати в силу там об'єктивних причин, да, свої там, ну, більшість своїх депутатських повноважень. От, але я знаю, що багато працюють там, волонтерять, багато допомагають Збройним силам. Тобто депутати на місці, вони з громадянами і все нормально. А чи працює система допомоги громадянам наразі? Тобто, чи можуть вони звертатися до депутатів за отією допомогою, якщо, наприклад, вона ще не вибрана, там є ж певна сума на рік? Можуть звертатися. В нас також, здається, 2 тижні тому поновилися виплати матеріальної допомоги. Депутати, депутатські приймальні почали працювати, більшості фракцій, які представлені в Раді. Тому є графік, по яким приймають громадян депутати, розміщені на сайті міської ради. Громадяни вже можуть звертатися, в тому числі по різним питанням, в тому числі по питанням матеріальної допомоги. Про фракцію ОПЗЖ. Я знаю, є прецеденти, коли ці фракції саморозпускалися, точніше депутати лишалися депутатами, але вже не були об'єднані цією фракцією. Як це відбувається в міській раді Кропивницького? Ну, в міській раді заяви депутатської фракції «Опозиційна платформа за життя» у встановленому регламентом порядку не надходило. Угу. От. Ще є у нас час до 12 травня, коли в нас повинно відбутися засідання сесії. Можливо, така заява надійде. От. Але на сьогодні говорити про те, що так, були там певні заяви в засобах масової інформації, але вони не є юридичною підставою говорити про те, що фракція ОПЗЖ, вона припинила свою діяльність, оскільки вона вважається такою, що припинила з моменту оголошення їхньої заяви, яка подана в порядку, встановлену регламентом, на сесії. Верховна Рада вирішила, що в Україні не повинні існувати більше партії, які просувають проросійські ідеї. Це якимось чином позначиться на існуванні ОПЗЖ в міській раді? Чи все-таки вони самі повинні? Ні, Верховна Рада змінила, розширила перелік підстав, які є підставами для заборони цих партій через суд. Угу. Тому тільки тоді, коли винесе суд таке рішення, от, можна повноцінно говорити про те, що такі партії заборонені. Але ну, ми також повинні сьогодні враховувати, що є рішення Ради національної безпеки і оборони, яке введено в дію указом президента України, який призупинив діяльність таких партій. Але також потрібно враховувати, що, ну, як ви знаєте, в Верховній Раді така ж ситуація, депутати, вони залишаються, вони не відкликані, тобто вони здійснюють свою діяльність. Угу. Про сесію, яка наближається, який пакет винесено питань до розгляду? Ну, в нас вперше за період воєнного стану виносяться питання, які пов'язані не тільки із воєнним станом, не тільки там з питаннями оборони, а питання, які там стосуються загальних програм, загальних питань. От, це десь близько 20 питань буде розглянуто на сесії. Це і... звіти там про виконання бюджету, це звіти про виконання програм, це перейменування навчальних закладів створення соціального гуртожитка, це перейменування вулиць, як я говорив. Ну, тобто ті питання, які ми розглядали б і в мирний час. Угу. Але є, звичайно, питання, які стосуються питань оборони. І... Тобто виходить, якісь там господарські речі, економічні речі накопичились, тепер їх треба... Так, треба їх вирішити, тому що вони от з 24 лютого вони не вирішувалися. Угу. Ви сказали 20 питань. Скільки зазвичай в мирний час сесія могла розглядати питання за одне засідання?
По-різному. В нас переважна більшість завжди були це земельні питання. От основних питань загальногосподарських це завжди було десь там 20 чим, тут можливо трохи менше, а в основному це були земельні питання, там їх більше сотні було. Зараз як правило. Не розглядаєте? Зараз ми розглядаємо тільки три земельних питання, які пов'язані з будівництвом житла для внутрішньопереміщених осіб. Тобто ми виділяємо земельні ділянки для цих цілей, тому що держава готова виділити кошти на будівництво. Ми для цього підшукали земельні ділянки, і тепер їх треба оформити. Як оперативно можна це зробити? Я маю на увазі, ну все-таки це складна робота з землею, багато комісій має перевіряти там і таке інше, аби винести вердикт, можна чи не можна, якщо можна, то де, аби пришвидшити цей процес, бо житло треба ще вчора. Ми, що залежить від нас оформлення землі, ми це зробимо максимально швидко. Це не затягнеться надовго, тому що комісія одна депутатська, вона попередньо розглядає, потім приймає рішення рада. Перше рішення, розробляється проект, спеціалісти наші земельщики забезпечать, щоб він швидко цей проект був розроблений. І потім ми зберемося сесію, ще раз затвердимо. Я думаю, на протязі тижня-двох, максимум трьох, ми питання землею закриємо. Від чого ми відштовхуємося? Від своїх можливостей чи від запиту в такому житлі? Ми відштовхуємося від того, що нам запропонує держава. Угу. Який проект буде, наскільки це буде квартир, які вимоги. Але з тих загальних параметрів, які вже були озвучені, ми земельні ділянки підшукали. Там є можливість підвести комунікації, там є можливість там зробити паркінги. Тому орієнтувалися на те, що нам говорила держава. І шукали земельні ділянки. Я сподіваюся, що все-таки більшість людей матиме можливість повернутися додому. Як би не було добре в Кропивницькому, але все одно хочеться додому. Дома краще, додому. Я вам дякую за розмову сьогодні. Я бажаю плідної роботи. І нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися із секретарем Кропивницької міської ради. Говорили про імовірне перейменування. Воно буде, але це питання часу. Вулиць в Кропивницькому. Говорили про будівництво житла для переселенців в обласному центрі. Отже, продовжуйте слідкувати за нами, якщо хочете довідатися корисну інформацію з перших вуст.